Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні, окрім одягу, буде дуже багато сумок і взуття. А розпочну я з люкса, де я знайшла ось таку косуху з натуральної шкіри. Підкладка у неї поліестер, а от сама шкіра натуральна. Куртка в 14 розмірі, у неї такий крій, що вона йде по фігурі. В принципі, мені дуже добре підійшла, хоча от сам крій фасон мені не дуже подобається. Хочеться щось таке от більш ширше і об'ємне, аби можна було підігати якісь такі от грубші светра, а не лише тоненькі водолазки. І знайшла я на ній дефекти, на спинці були потертості доволі значні, тому дуже дивно, що її продають саме на люксі. Ціна на люксі сьогодні 700 гривень, вона доволі важка, тобто заважить однозначно більше кілограма. Думаю, близько 1000 гривень ця куртка буде коштувати. Загалом якість у неї хороша, шкіра теж якісна, але, на жаль, з дефектами. І була ще на люксі ось така от куртка, яка дуже нагадує сорочку, оскільки вона йде без підкладки, доволі тонка. Це у нас уже еко-шкіра, не натуральна. В красивому такому світло-бежевому відтінку з якимось таким от сірим підтоном, зачіпається на закльопки. Це у нас теж 14 розмір, але вона от порівняно так з курткою-косухою дуже об'ємна і велика. Це фірма Topshop. Куртка, сорочка в ідеально новому стані, без дефектів, як з магазину. Доволі ефектно вона виглядає за рахунок своїх пишних рукавчиків. Хто любить такі, в принципі, класна знахідка. Мені такі рукава не пасують, тому я б собі таку і не купляла. І давайте я вам ще покажу, яке в цьому магазині було взуття. Це в нас ваговий відділ і це день обнови. Ціна за кілограм 395 гривень. Просили мене показувати і балетки. Ось такі були від Mark & Spencer в ідеальному стані і шкіряні. Поруч тут такі ще бежеві балетки були з гострими носиками і бантиками. А мені сподобалися ось ці в'єтнамки. Це у нас Tommy Hilfiger. Цікава мені їхня ціна, оскільки вони доволі легесенькі. Заважили вони на 82 гривні. Трішки у них затерті п'ятки, це мене і зупинило від покупки. А так, в принципі, знахідка топова. Думаю, вони мають бути надзвичайно зручними, адже вони, ось ця от частина в них текстильна, з тканини, дуже м'ягенька і комфортна. До речі, от по підошві не видно, що їх дуже сильно носили. Єдиний нюанс – це затерті п'ятки. І дивимося з вами далі, що ось такі були в'єтнамки, шкіряні, але дуже вбиті. Ось такі яскраві туфельки, помаранчеві, на невеличкому каблуці, в новому стані, 41 розмір. Вони йдуть такі, як замшеві, але, скоріше за все, це у нас не натуральна замша. І ось такі були білосніжні туфлі. Це, напевно, як для нареченої на невеликому, дуже стійкому каблучку. І ще були ось такі от босоніжки на танкетці від Primark. Теж в новому стані, без жодного дефекту, як з магазину. І ще мені сподобалися ось такі от козаки. Такий от зміїний принт. Вони теж в новому стані, як з магазину. Але це у нас не натуральна шкіра, це замінник. І давайте покажу вам ще сумки. Вразила мене ось ця шикарна сумка від Fossil, дорогущий якісний бренд. Але бачите, кутики у неї дуже сильно затерті. В принципі, хто вміє працювати з сумками, можна ці кутики зафарбувати. І це буде просто шикарна сумка. Якість, я думаю, видно навіть через екран. І гадаю, що це 100% оригінал. Це видно по якості шкіри. І була ще ось така шкіряна сумка, вона теж з потертостями, і це відомий бренд Redly. Вона доволі лаконічна, всередині так традиційний песик Скотті, брелка тут немає. Ось так вона виглядає, дещо понищена. А ми з вами переходимо в інший магазин секонд-хенду, це у нас теж день обнови, тут ціна за кілограм 365 гривень. Сподобався мені ось такий кардиган, чи це от така от накидка. Це у нас H&M, 38 розмір, і у складі є 13% вовни, що навіть дуже непогано, як для цього мас-маркету. Стан накидки дуже хороший, і сама текстура тканини теж хороша, адже вона дуже добре тримає форму, така вона текстурна, дещо нагадує пальто. Річ дуже акцентна, в такий от об'ємний крупний горох. Загалом ідеально підійде якраз на таку теплу весну.
Далі хочу вам показати ось такий кардиган в сірому кольорі. Він з вовни, розмір вказаний 50-й, тобто він такий довгий, об'ємний, можливо, він навіть і чоловічий. По бокам він має такі як ковтунці, але це не смертельно, це все можна почистити, головне, аби не було дірочок. Склад тканини 100% вовна і мені здається, що він вінтажний. Хоча кардигани такого плану – це така от класика, в ньому нічого немає зайвого, він доволі лаконічний, простий. Окрім того, такі от кардигани ніби з дідусевого плеча, так звані, були дуже актуальними. Тому навіть якщо це якась вінтажна річ, він доволі легко впишеться і в сучасний гардероб. Головне його поєднати з більш такою трендовою річчю і не поєднувати з іншим вінтажем, і тоді буде все окей. Дуже рідко вам показую ремені, пояси, а причина в тому, що вони усі в дуже жахливому стані. Ось цей був найкращий з усіх, які були так цього разу, і це завоз. Ну, прийшла я, звісно, не вранці, але застала лише зі шкіри ось цей і в більш-менш непоганому стані. І був ось такий, на перший погляд, шикарний светр з кашеміру, але, на жаль, його поїла моль. Ось тут на рукаві є дірки. Він в дуже красивому кольорі, надзвичайно м'який, і спинка тут з такої кольорової тканини, і це у нас шовкова тканина. Тобто перед тут 100% кашемір, а спинка 95% шовк і трішечки синтетики. Якість тут відмінна, могла б бути просто супер-знахідка, але, на жаль, вона з дефектом. До речі, написано було, що зроблена річ у Швеції. І ви знаєте мою любов до ось таких мімімічних, мультяшних, різних принтів. Люблю ось такі спортивні, різні світшоти, худі з такими от Мікі Маусами, Стічами і іншими мультяшними героями. Дуже люблю їх носити вдома. Цього разу трапився мені ось такий світшот в попелястому цікавому відтінку з такими от Мікі Маусами. Це 40-й розмір і стан у нього ідеальний. Щоправда, тут такий більш зимовий так принт, ну і сама по собі тканина доволі тепла. Тобто його можна використовувати взимку як такий от домашній одяг. Знаю, багато хто використовує для дому клітчасті сорочки або шовкові сорочки, а от мені найзручніше ось такі от світшотах. Наступна знахідка – це джинси. Вони чоловічі, але взяла їх до примірочної, оскільки це вранлери. Одні з кращих джинс, дуже якісні, дорогий, класний бренд, усім раджу. Щоправда, мені вони не підійшли через те, що вверху вони дуже широкі, дуже великі. Вони от прям спадають, і цей ремінь, який я взяла сюди до примірочної, якраз брала до цих джинсів, аби так якось подивитися, підійдуть чи не підійдуть. Все-таки інколи ремінь рятує і виправляє ситуацію, але не в цьому випадку. Дуже шкода, адже джинси круті і вони були в ідеальному стані. І взяла ще ось такі смугасті штани від Gap, вони в такому темно-синьому кольорі. За складом вони тут таке от поєднання віскози і поліестру, і розмір 8, тобто це S-ка. Можливо, вони і не є актуального крою фасону, але я дуже люблю саме такого типу штани. На резинку і донизу завужені. Були б мого розміру, однозначно собі б купила. Для мене вони дуже комфортні. Я все-таки ставлю комфорт вище, ніж якась така от трендовість. А ми з вами переходимо до сумок. Я заговорила про тренди. Одним з трендів цього сезону є ось такі от плетені сумки. І трапилась мені ось така сумка. Вона прям в ідеальному стані. Має шкіряні ручки з натуральної шкіри. І ось ця солома теж натуральна. Дуже стильна, яскрава. І була ще ось така сумка. Вона з натуральної шкіри в такому коричневому кольорі. Ось такий бренд вказаний. Вона доволі містка, має форму такої сумки хобо. І гляньте, які тут цікаві ручки. Вони такі плетені косичкою. Стан у неї дуже хороший, без потертостей. Ручки цілі, кутики також цілі. І всередині підкладка теж чиста. Загалом стан близький до ідеалу. Мені стала цікава її ціна. Давайте разом зважимо. Власне, сумка сьогодні коштує 255 гривень. І була ще ось така коричнева сумка, вона теж з натуральної шкіри, з таким тиснення під рептилію. Можливо, вона навіть і вінтажна. Бренд ніякий не вказаний. Ось так вона виглядає всередині.
Стан у неї так собі, але якщо її порівнювати з попередньою сумкою, то вона мені за формою сподобалася і за якістю більше. І наостанок хочу вам показати ще ось таку сумку відомого бренду Donna Karan New York. Вона велика, містка, темно-синя, в хорошому стані. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!